і спектр запитань, які були поставлені під оголошенням про те, як відбувся розподіл у нас вільного залишку, тобто коштів, які за минулий рік, скажімо так, місто заробило, місто зекономило. Більше 100 мільйонів на минулій сесії 22 лютого депутатами міської ради було розподілено. Це стосується і ремонту доріг, і багато чого, тому готовий пояснити все. Коротко доповідаю про стан справ. У нас вже весна, тому я всіх вітаю з настанням весни. Найтяжчу зиму ми з вами пережили разом. Я дякую всім, дякую комунальникам, дякую енергетикам за те, що ми, звичайно, не без потуг, не без проблем, але пережили зиму, вже настає весна. Я думаю, що холода відступлять з часом і у нас настане тепло в наших оселях, в наших душах. Дякуючи комунальним підприємствам, у нас теплозабезпечення відбувається цілодобово. До всіх абонентів стосується і бюджетної сфери, і індивідуальних споживачів. Водопостачання, водовідведення також цілодобово. У нас залишається один мікрорайон Гора, який не цілодобово у нас водопостачання, але знову ж таки з настанням весни ми почали роботи ці восени. З настанням весни сприятливої погоди, де ми можемо працювати екскаватором, ми прокладемо трубопровід. Залишилось там нам небагато, буквально роботи на 2 тижні, і ми зробимо цілодобове водопостачання у всьому місті. Питань, проблем з вивезенням твердих побутових відходів також у нас немає, тому я дякую всім комунальникам, дякую енергетикам черговий раз за те, що стабільно у нас надаються комунальні послуги в місті. Перше питання, яке людей турбує, це капітальний ремонт ліфтів. Чому міська рада виділила кошти на капітальний ремонт ліфтів, а голови ОСББ збирають кошти? У нас існує програма підтримки ОСББ, згідно якої у нас іде співфінансування, в тому числі на капітальний ремонт ліфтів. Багато було запитань з приводу того, що в минулому році, позаминулому році не виділялися кошти на капітальний ремонт ліфтів. Ну, скажімо так, і капітального ремонту ліфтів не відбувалося, відбувався поточний ремонт ліфтів, де не фінансувала міська рада ці кошти. В цьому році дійсно у нас в двох будинках, це Трипільська 3, і Репіна 51, здається, у нас зупиняються ліфти, де потребують капітального ремонту і значних капіталовкладень в ремонт ліфтів. Тому прийнято рішення депутатами міської ради за поданням нас в тому, що буде співфінансування на капітальний ремонт ліфтів, щоб ніхто не був ображений. Тому це співвідношення буде різне по кожному будинку окремо. Після того, як обслуговуюче підприємство підготує відповідні кошториси про капітальний ремонт ліфтів, буде відповідно зібрані кошти з мешканців міста і відповідно міська рада профінансує залишок коштів, які потрібно буде відремонтувати ліфти. Співвідношення буде різне по кожному будинку, але співвідношення не буде більше, ніж 50% від мешканців міста. Це мінімум 50 на 50. В окремих випадках це буде 70 на 30, можливо 75 на 25. Для того, щоб зняти соціальну напругу, ми пропрацювали з головами ОСББ, з кожним головою ОСББ дане питання. Тому, будь ласка, у нас влітку зупиняються ліфти. Голови ОСББ розпочали завчасно цю роботу з лютого місяця про співфінансування з мешканців квартир капітального ремонту ліфтів. Найактуальніше, напевно, питання з приводу ремонту доріг – це мікрорайон Поштовий, мікрорайон Кут, тому що не заплановані у нас кошти в цьому році на ремонт доріг даних мікрорайонів. Надам відповідь, що для того, щоб капітально відремонтувати всі дороги в місті, у нас, на жаль, нам потрібно приблизно 500 мільйонів гривень для того, щоб відремонтувати капітальні ремонти, зробити всіх доріг. У нас загальний бюджет нашої громади складає трошки більше 400 мільйонів гривень. Наголошу, що ми дійсно, місто спрацювало позитивно в минулому році з позитивною динамікою фінансування. У нас залишилися кошти з минулого року, які зароблені і зекономлені, більше 100 мільйонів гривень. Ми їх розподілили на ті дороги, які були пропозиції від розпорядників коштів, які були пропозиції від депутатського корпусу. На жаль, ми всі дороги не можемо осягнути в 2023 році. Я прекрасно знаю про стан дороги вулиці Ржевської, про стан дороги по вулиці Івана Франка, про стан дороги по вулиці Віри Гордієнко і багато-багато доріг, які в негативному сьогодні стані знаходяться в нашому місті. Якщо в нас буде перевиконання бюджету, знову ж таки, в цьому році, ми максимально заплануємо ремонт доріг в цьому році, але якщо ми
не зможемо в цьому році, будемо розписувати на наступні роки. Повторю, що дуже багато коштів потрібно на ремонт доріг, зокрема всіх, і тому всі осягнути, на жаль, ми не можемо. Критичні дороги ми вибрали, і ми знаємо про ці дороги, тому будемо старатися максимально закрити всі дороги, але, на жаль, за рік, за два, за три всі дороги в місті ми не зможемо капітально відремонтувати, тому що потребує великих коштів. Запитання з приводу відшкодування коштів «Черкасигаз» за те, що люди сплатили, скажімо так, в минулому році, в травні місяці переплатили одній газопостачальній компанії, вони зайшли на рахунки іншої газопостачальної компанії, вірніше, змінилось постачальник газу. Ми зверталися вже з даним зверненням, за зверненням депутата Меркулова Миколи Леонідовича в минулому році до Кабінету міністрів. На жаль, відповіді не отримали від Кабінету міністрів, тому ми ще раз звернемось з приводу даної ситуації, але юридичний відділ, скажімо так, в особі юридичного відділу міської ради, ми не маємо права звертатися і не можемо звертатися від конкретного одного споживача. Це приватно-правовий спір, який повинен вирішуватися між споживачем і постачальником тої чи іншої послуги. Наскільки сьогодні мені доповіли ті люди, які зібрали відповідний пакет документів, передоставили газопостачальну компанію, їм здійснені відповідні перерахунки, зараховані ці кошти за транспортування газу. І тому людина, якщо перераховані за газопостачання, людина не сплачує за транспортування газу. Тому ви можете звернутися, знову ж таки, в нашу газопостачальну компанію, яка знаходиться в центрі міста, з відповідним пакетом документів вам буде здійснено перерахунок. На жаль, юридичний відділ не може в індивідуально або колективний спір від громади. Ми представляємо, виконавчий комітет взагалі представляє інтереси громади в цілому, тому звертатися конкретно, в кожного сума різна, в кожного ситуація різна, тому звернутися з даного питання, на жаль, ми не можемо. Було запитання, 53-й мікрорайон, місце пориву, вже там тиждень діти обходять, матусі з колясками обходять, не можуть пройти. Дійсно, там був порив водопостачання. Ця ситуація у нас перебуває на контролі. До наступної середи ситуація ця буде усунута. Звичайно, асфальтобетонне покриття ми повністю не відновимо, але щебнем і відсівом ми відсипемо дану аварійну ситуацію, яка там виникла. Тому що зараз, ви бачите, відлига. Воно все відтає, потрібно, щоб ґрунт просів. Ми обов'язково настаємо погодних умов. Ну, до середи мені комунальне підприємство сьогодні доповіло, що до середи всі роботи будуть виконані і будуть зроблені. Тому, будь ласка, потерпіть трішки, ну, тиждень часу, і обов'язково ми це все зробимо. З приводу вантажівок, які їздять на ТЕЦ, було запитання, встановлені знаки. Неодноразово ми зверталися до патрульної служби, повторимо наше звернення. Дійсно, розбивають наші дороги комунальної власності. Ми вже пропрацьовуємо дане питання з приводу того, що ваги стоять, можливо, як на мене, не в тому місці. Тому вантажівки можуть рухатися через вулицю Громова. Сьогодні юридичний відділ підготує відповідне звернення разом з управлінням житлово-комунального господарства до трансбезпеки і до відповідних органів з приводу того, щоб, можливо, перенесення даних вагів було в іншому місці. Тому що ті водії, які знають місто, скажімо так, вони проїжджають через вулицю Громова, тим самим оминаючи ваги, які фіксують збільшення вантажу і перевищення вантажу. Тому ще раз в чергове звернемося до патрульної служби з приводу того, що знаки є, але водії нехтують цими знаками і, звичайно, руйнують наше асфальтобетонне покриття по нашому місту. Було запитання з приводу відновлення зовнішнього освітлення. Логічне, правильне запитання, підтримую 100%, але давайте трошки потерпимо. Моя суб'єктивна думка, у нас ще не настала літо, не настала весна, у нас ще продовжується опалювальний сезон. Сьогодні ми бачимо, що протягом трьох уже тижнів у нас стабільне енергопостачання в нашій країні. Відключень по електрики немає, але продовжується ще опалювальний сезон. Значне споживання електроенергії у нас іде не тільки по місту, по країні, по області. Тому я думаю, давайте ще трішки потерпимо зовнішнім освітленням. Ми поки що не вмикаємо його в місті, не заради того, що там якась економія, заради економії електроенергії, перш за все, не заради економії
фінансових, скажімо так, можливостей. Крім того, було прийнято рішення по всій області не вмикати зовнішнє освітлення під час комендантської години. Нагадую, що у нас діє комендантська година з 23 до 5 години ранку, тому якщо буде відновлене зовнішнє освітлення, в зв'язку з настанням сприятливих умов в енергетиці, в погоді, у нас багато будинків, як ви знаєте, перебувають на індивідуальному опаленні, зокрема на електричному індивідуальному опаленні. Ми тяжко пережили зиму, у нас були індивідуальні випадки по індивідуальним будинкам, де освітлення вимикалося. Тому я думаю, що не на часі зараз вимкнення освітлення. Ну, можливо, ми трішки всі розслабилися, можливо, ми вже заспокоїлися всі, але давайте трішки перетерпимо до настання тепла. Тепла зовнішнього, коли закінчиться у нас опалювальний сезон, ми обов'язково повернемося до питання вимкнення зовнішнього освітлення, коли у нас буде стабільна ситуація в енергетиці на 100%. Ну і питання з приводу пільгового проїзду. Наголошую, що у нас пільговий проїзд в місті, так як і всій країні, існує, він діє. Відповідні 6 чи 7 категорій пільговиків користуються пільговим проїздом. Він у нас не діє, пільговий проїзд для всіх категорій пенсіонерів, вже років, напевно, 4-5, і він діяти не буде, тому що це рекомендації Кабінету міністрів, тому у нас є вимоги закону про надання пільг відповідної категорії споживачів. Пільговий проїзд діє для 6-7 категорій. Ви можете поцікавитись в управлінні соцзахисту, які пільгові категорії споживачів можуть користуватися пільговим проїздом. Тому ми згідно чинного законодавства діємо, і пільговий проїзд у нас для всіх категорій пільговиків не діє, але для 6-7 категорій він у нас в місті діє. Якщо ви підпадаєте під цю категорію і є дійсно, ну, такі, у нас є такі ситуації, є такі, на жаль, є перевізники, які нехтують даними пільгами. У нас вчора була зустріч з матерями загиблих наших героїв. І дійсно є така ситуація, що одну дружину загиблого героя пропускають по тому ж самому посвідченню, іншу не пропускають. Будь ласка, повідомляйте або мені в месенджері в особисте повідомлення, або нашу диспетчерську службу 2301 з фіксацією номеру автобусу і номерного знаку автомобіля чи автобусу, який вас перевозить. Ми відповідно будемо реагувати з перевізниками, тому що на сьогоднішній день у нас в деяких закладах освіти відновилася, скажімо так, змішана форма навчання. Тому позавчора ми провели нараду з перевізниками. Ми все ж таки ті діти, які домовленці у нас були попередньо, перших, четвертих класів, тобто молодша школа, вони продовжують у нас діяти пільговий проїзд в будні дні, тобто в навчальні дні. Перевізники зобов'язані перевозити дітей, у нас підписаний відповідний меморандум. Тому і по пільгам, якщо будуть якісь зауваження або хтось вас виганяє з автобуса, будь ласка, повідомляйте нашу диспетчерську службу, ми миттєво будемо реагувати на ці повідомлення. Просять врахувати, що вулиця Набережна, жахлива зараз дорога, бо розбита після того, як машини возили землю на набережну біля річки. І порівняти просять дорогу Черкаську, що веде до парку. З приводу вулиці Набережної, ну, у нас на сьогодні в зв'язку з погодніми умовами не здійснюється профілювання або грейдерування доріг. Як тільки настане весна, у нас настане відлига, трішки підсохне, тому що сьогодні дороги ще в замерзшому стані, скажімо так. Ми обов'язково будемо профілювати наші дороги. Заявки ви можете залишати як в диспетчерській службі, так і в управлінні житлово-комунального господарства. Ми повернемося до ґрунтових доріг з настанням весни. З приводу вулиці Черкаської, знаю ситуацію з приводу вулиці Черкаської. У нас запланований на цей рік не капітальний ремонт вулиці Черкаської, а ремонт силами нашого комунального підприємства СКП «Комунальний». Я знаю, що там вона в жахливому стані, але там ще є частково асфальтобетонне покриття. Вона приблизно в такому стані, як у нас була вулиця в минулому році Василя Бурки. Тому ми обов'язково настанням літніх погодних умов, сприятливих умов для укладання асфальтобетону, ми повернемося до ремонту вулиці Черкаської. Вона в нас є в планах. Я в минулому році людям обіцяв, що ми в 23-му році повернемося. Тому я думаю, що в цьому році обов'язково в літньо-осінній період ми відремонтуємо вулицю Черкаську. Ще в питаннях про перерозподіл бюджету найбільш люди поділилися на два табори. Одні питали, чому не їм, а інші казали, чому не військовим. То можна пояснити, чому ці кошти не можна було просто розподілити військовим? Дивіться, ми розподіляємо військовим згідно звернень відповідних військових частин.
ми, можливо, я не правий, ми не наголосили, що ми в цьому, скажімо так, інформація, яку ми надали на розподіл коштів субвенційних, куди ми розподілили, я хочу наголосити, що в тому числі і військовим були розподілені кошти. 4 800 000 гривень за зверненням обласної військової адміністрації ми перерахували для потреб ЗСУ в обласний фонд, в обласний бюджет, який буде перерахований з усіх громад, буде зібрані кошти з усіх громад Черкаського району і загальною сумою буде перерахований до Міністерства оборони на закупівлю тих чи інших відповідних засобів і ресурсів, які потрібні Міністерству оборони. Тому 4 800 000 гривень ми перерахували для потреб ЗСУ. Крім того, ми перерахували 2,5 мільйона на іншу військову частину, не буду наголошувати на яку військову частину. Крім того, ми перерахували для сил оборони більше 2,5 мільйона гривень. Тому в загальному ми перерахували з вільного залишку, з розподілу бюджету, близько 10 мільйонів гривень для потреб сил оборони нашої країни, скажімо так, які знаходяться територіально у нас в місті, які не знаходяться територіально у нас в місті. І це продовжується, і ми далі будемо працювати. У нас діє благодійний фонд, благодійний рахунок. На жаль, поповнень благодійний рахунок у нас сьогодні вже дуже мало поступає. Ми, можливо, оприлюднимо наші рахунки по благодійному фонду, щоб додатково у нас були. Ми працюємо над цим, ми допомагаємо максимально Збройним силам України. На сьогоднішній день ті звернення, які були від військовослужбовців, від Збройних сил України, не від окремих військовослужбовців, я наголошую, тому що ми бюджетні кошти можемо перераховувати відповідно за зверненням командира військової частини на відповідні рахунки військової частини. Тому всі звернення, які були у нас станом на 22 лютого, вони всі враховані, і всі кошти, які просили військовослужбовці, ми перерахували. Наголошу, це сума близько 10 мільйонів гривень вже станом на 22 лютого. Будуть і в нас в планах, і ми обов'язково будемо і далі допомагати Збройним силам України і фінансувати Збройні сили України. На сьогоднішній день ми ще отримали один запит від військової частини, скажімо так. Ми на наступній сесії обов'язково будемо враховувати ці запити, обов'язково будемо виділяти кошти. Рік ще не закінчується. В минулому році я наголошу, що для потреб Збройних сил України бюджетом Смілянської територіальної громади було виділено більше 20 мільйонів гривень. В цьому році ми вже 10 мільйонів гривень виділили. І протягом року за зверненням військових частин ми обов'язково будемо допомагати Збройним силам України. На жаль, окремим військовослужбовцям ми не можемо допомагати через бюджет територіальної громади, тому що є відповідна процедура перерахування бюджетних коштів, і ми можемо перераховувати тільки за зверненням командирів, підписується субвенційний договір і відповідно перераховуються кошти. І в кінці року ми вимагаємо від цих командирів звіт за використання даних коштів. За минулий рік всі військові частини нам надали звіти, куди вони використані. На жаль, в зв'язку з воєнним станом ми не можемо оприлюднювати дані. Звіти, на що і куди були використані ці кошти, але кошти для військових ми передбачаємо, перераховуємо, тому оті всі коменти, ті всі коментарі, що краще б туди, краще б сюди, краще військовим, повірте мені, що ті військові, які звертаються, які дотримуються процедур, ми обов'язково допомагаємо, і жоден з депутатів не стояв і не проголосував проти перерахування коштів Збройним силам України. І в подальшому ми обов'язково будемо допомагати. Ми з благодійного рахунку багато в чому допомагаємо. В цьому році ми вже близько, напевно, 300 тисяч гривень вже допомогли за зверненням. Благодійний рахунок у нас працює таким чином, що ми можемо швидше реагувати, швидше закупати відповідні засоби і ресурси. На жаль, невеликі кошти у нас в благодійному рахунку, а значні кошти ми перераховуємо з нашого бюджету. Тому ця інформація, можливо, неправдива. Хтось спекулює даними питаннями. Якщо є відповідні звернення, ми обов'язково будемо допомагати. Якщо немає запитання, традиційно дякую Збройним силам України. Хлопці, дякую, що тримаєте мир на Черкащині, мир у нашій Смілі. Дякую, що ви бороните нашу країну. Всім бажаю якнайскорішої перемоги, миру, злагоди, добра. Все буде Україна. Слава Україні!